Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 82-га доба героїчного спротиву українського народу. Ми продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах, наближаючи нашу перемогу. Про головне на цю годину – далі у випуску. Перетнути кордони Дніпропетровщини ворог не може, тому обстрілює громади здалека, розповів на брифінгу заступник очільника Ради оборони області Микола Лукашук. За його словами, останній тиждень почастішали обстріли Криворізького району. Окупанти б'ють з мінометів, ствольної артилерії і градів по Зеленодольській, Широківській, Апостолівській громадах. Від збройної агресії постраждала і Великомихайлівська громада Синельниківського району. Тому Мінреінтеграції внесло її до переліку громад, що постраждали від російського вторгнення. Тож люди, будинки яких постраждали від обстрілів або які переїхали, можуть отримати від держави додаткові виплати від 2 до 3 тисяч гривень. Через постійні обстріли триває в області розмінування територій. Мінери та рятувальники вже знешкодили понад 2 тисячі вибухонебезпечних предметів, найбільше у Криворізькому районі. В області все спокійно, все добре, російських окупаційних військ немає і не буде. Турбуватися мешканцям нашої області не треба. Область надійно захищена, всі рубежі укріплені і все знаходиться на сьогоднішній день повністю під контролем Збройних сил України, сил територіальної оборони та Національної гвардії. Увага водіям! У Дніпрі, як і по всій Україні, з 16 травня відновлюють роботу камери відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Очільник відомства зазначив, на тимчасово окупованих територіях камери поки що не працюватимуть. Водночас в деокупованих населених пунктах, таких як Буча, Ірпінь, Гостомель, камери автоматичної фіксації поновлюють свою роботу. Сьогодні також і Національна поліція, підрозділи, які задіяні були для відсічі збройної агресії Російської Федерації, в тих регіонах, де це можливо, вже також повертаються повернулися до патрулювань, до виконання і надання безпосередніх поліцейських функцій громадянам. І фіксація правил дорожнього руху – це одна з важливих складових безпеки і цивілізованості. Сортують речі, збирають продукти, малюють, а ще створюють зі старих деталей нові підзарядники на фронт. У Дніпрі школа айтішка на час війни перетворилася на волонтерський центр. Усе, аби допомогти тим, хто постраждав під час війни, та наблизити нашу перемогу. Детальніше у наступному сюжеті. До повномасштабного вторгнення Росії тут була IT-школа, тепер же волонтерський центр. У цій кімнаті кипить робота. Жіночки сортують речі у 4 роки. Дітське віддельно, мужське віддельно, жінське віддельно, щоб люди прийшли завіщати, одразу раз їм і віддали. Вже пенсіонери в віці, ми не байдужі, ми дуже хочемо, щоб скоріше війна закінчилась, щоб був мир. Тоді, як у сусідній кімнаті, шаховий турнір. Серед учасників здебільшого діти та дорослі, яким довелося тікати від війни. Але місцевих, кажуть організатори, приймають також. Вирішили, що треба розвлечь дітей, которые сейчас остались без школы, без привычного образа жизни, без уроков дополнительных. И решили сделать такую акцию, бесплатные уроки рисования и теперь уже шахмат. Малювання дітям раніше викладала пані Ольга. Тепер вона волонтерить. А нещодавно вирішила підняти бойовий дух у волонтерському центрі. Так створила картину на стіні. Роботи з українською символікою. Взагалі, скритий смисл, мабуть, все-таки, це і якась любов, во-первых, і к своїй країні, і к людям. Це... Вещи и предметы, которые нас окружают, наверное, в этом смысл. Пришла такая идея, прямо в сердечках у них сделать этот украинский флаг. Знайшов, як допомагати своїми знаннями і викладач Євген. Зі старих повербанків та різних деталей він збирає нові підзарядники. Їх планує передати на фронт. Людям це вже не пригодиться. Одноразові сигарети їм теж вже не пригодяться. А так, відбувається вклад... Побіду нашу. І зробити свій внесок у перемогу може кожен, кажуть волонтери. У нас речі першої необхідності, які постійно користуються спросом, це мужська і жінська одежда великих розмірів. І завжди користуються спросом та постільна, подушки, одіяла, матраси. Продукти ми збираємо те, що довго храниться. Це можуть бути консерви, це можуть бути крупи, макаронні ізделія.
і батончики. Та попри волонтерську роботу, розповідає директор айтішки Денис Гриченко, основної діяльності школи не полишає. Уроки в останнє время проходять як офлайн, так і онлайн. Ребята, які переїхали за пределы області і країни, займаємося онлайн. Офлайн також дітки сходять, зустрічаються, радуються, то, що можливо навіть в це время займатися чимось полезним. Аби бути корисними, волонтери працюють щодня і кажуть, вірять, що у такий спосіб наближають перемогу України. Аліна Шевченко, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Герб України замість радянської зірки. У Кривому Розі на шпилі адмінбудівлі Криворізького залізорудного комбінату встановили тризуб. Для цього задіяли великий кран. Адміністрація підприємства на корпоративній сторінці у Фейсбук привітала працівників комбінату та містян з новим патріотичним символом міста. Має не тільки бронежилет, а й українську вишиванку. Службовий пес Мінер Патрон, який став зіркою соцмереж на своїй сторінці в Інстаграм, похизувався подарунком від підписниці. Тепер він має власну національну сорочку з гаптуванням. Миле патріотичне фото вразило користувачів в соцмережі. Фоловери були щедрими на коментарі. Це не перший патріотичний презент для Патрона. Раніше на сторінці песика в Інстаграм з'явилась світлина в синьо-жовтій ковдрі. Нагадаємо, дворічний Джек Рассел швидко став талісманом українських рятувальників. Він допомагає їм знешкоджувати вибухонебезпечні подарунки від російських окупантів. Вірно служить зараз українському війську і бельгійська вівчарка на прізвисько Бакс, яку наші солдати знайшли після одного з боїв з окупантами на Миколаївщині. Менш ніж за місяць пес з Росгвардії вивчив команди українською мовою і готовий захищати Україну. Про це розповів очільник Миколаївської обласної громадської організації «Сприяння обороні України» Юрій Шутяк. За його словами, собака розумний і слухняний. Після розгрому росіян в одному з районів Миколаївської області розбіглися 5 службових собак. Вівчарка 2 тижні не давалася нікому в руки. Приручила її одна з місцевих мешканок. Вона й підгодовувала собаку. А потім жінка вирішила передати пухнастого Нацгвардії. Вже незабаром собака стане до служби. Поки що батальйон, де знаходиться пес, у резерві. Голос! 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 Активні та бадьорі. У Дніпрі університет 3-го віку відновив спортивні заняття для слухачів. Тепер студенти знов займаються оздоровчою та китайською гімнастиками, зумбою і скандинавською ходьбою. Фізкульт-годинки проводять у 5 районах міста. На житломасивах Перемоги і Кам'янський, у парку Шевченка та Глоби, а також у Новокодацькому районі. Крім того, поновили й лекції. Тепер золоті студенти в онлайн-форматі знов вивчають психологію, українознавство, правознавство, історію України. Проходять і практичні заняття з вивчення мов, як української, так і іноземних. Изначально это было как зарядка. Ну, так как я хореограф, все-таки с детства танцую, то я начала вводить потихоньку танцевальні елементи, как бы аэробика. Вот. Ну, така, щоб їм було легко, несложно і нравилось, весело. И музыку подбираем такую, чтобы всем нравилось, разнообразную. Я уже 6 лет как студентка университета прошла компьютерные курсы, курсы смартфон, собиралась английские курсы, ну вот помешало события последние. Зарядку посещаю 2 раза в неделю. И в зумбе участвовала, во всех флешмобах участвовала, которые были за эти годы. Майже третина зі 138 медалей дефлімпійської збірної України – здобуток спортсменів Дніпропетровщини. Вони завоювали 19 золотих, 10 срібних та 12 бронзових. Представники регіону вибороли нагороди в кульовій стрільбі, легкій атлетиці, плаванні, карате, тхеквондо, дзюдо та баскетболі. Це найкращий результат Дніпропетровської області за 30 років. А в загальному заліку українські дефлімпійці стали лідерами. Це вперше в історії України. А футбольна збірна країни вже вдруге стала чемпіоном дефлімпійських ігор. У фіналі синьо-жовті з рахунком 1-0 перемогли Францію. Нагадаємо, дефлімпіада – змагання серед людей із порушеннями слуху. Ігри 2021 у Бразилії мали відбутися торік, але через пандемію COVID турнір перенесли на 2022 рік.
І корисна інформація наостанок. Мешканці та гості Дніпра й області можуть долучитися до пробігу під каштанами. Зазвичай кожної останньої неділі травня кияни долали символічні 5 кілометрів на честь Дня Києва. Цьогоріч, 29 травня, кожен українець у будь-який зручний час та в будь-якому безпечному місці може приєднатися до легкоатлетичної акції. Реєстрація на сайті probieg.in.ua. Біжимо заради нашої перемоги, віримо в ЗСУ. Все буде Україна!